В актуальному інтерв'ю будемо говорити про здоров'я та вроджені ускладнення, що бувають у дітей, і що навіть порок серця у 2021 році не вирок. У студії Ігор Македонський, генеральний директор Дніпропетровського спеціалізованого клінічного медичного центру матері та дитини імені професора Руднєва. Саме в його закладі того тижня врятували життя Полінці, якій 1 рік. Доброго вечора нашому гостю. Нещодавно двом маленьким пацієнтам провели успішні операції. Успішні, так? А ми розповідали про дівчину Поліну, сироту із міста Кам'янського. Як зараз себе почуває маленька пацієнтка ваша? Почуває себе добре. Вона вже на рідній землі, вже вдома. Почуває себе гарно, бігає, грається. Як проходила операція? Розкажіть подробиці. Цю дитину ми спостерігали з народження, і в неї був важкий, складна вада серця. Але за останні місяці ми побачили, що є певні погіршення її стану, а саме зростання серцевої недостатності. І це примусило нас швиденько оперувати дитину. Для цього ми запросили її до себе в центр. В нас вже було все необхідне для проведення цієї операції. Також ми запросили наших колег з Інституту серця міста Києва і разом з ними оперували цю дитину і її подружку. Скажіть, будь ласка, це дороге сьогодні, дорогий процес. Скільки коштує така операція для вашого центру, для пацієнта, для держави? Так, це дуже високовартісна операція. Во всьому світі це коштує багато. Для лікарні це коштувало 4800, яке нам повертає Національна служба здоров'я за хірургічне втручання гривень. Так. Але ці кошти не покривають потреби подібного роду оперативних втручань. Витратні матеріали десь на 70-75 тисяч гривень. Угу. То ми звернулися до меценатів, до небайдужих людей, щоб вони допомогли нам придбати оксигенатор. Це витратна частина, яка є компонентом апарату штучного кровообігу, і успішно провели це втручання. Угу. Він тобто коштує порядка 20 тисяч гривень. Тобто це за, так би мовити, власний кошт. Пацієнт так за це не платить, держава майже не платить. Так. Все на плечі благодійників так відбувається. Це виключення, така ситуація, чи це взагалі так відбувається завжди? Поки що завжди. Ми сподіваємося, що Національна служба здоров'я зможе якось ранжувати складність оперативних втручань. Не може операція на пальці коштувати стільки, скільки коштує операція на серці. Якщо буде так, то до нас приїдуть пацієнти зі всього світу, щоб за 150 доларів прооперуватися з апаратом штучної вентиляції легенів і апаратом штучного кровообігу. А чи могли б ви впоратися із більшими потужностями, якщо б були у вас на це відповідні матеріали, гроші, сили? Звичайно, могли б, але за нормальні кошти. Щоб не треба було витрачати десь місяць на збір. Збір, так. Я навіть не знаю, що сказати. Коли декларували цей другий етап медичної реформи, все звучало трошки по-іншому, і були скарги про те, що не вистачає коштів навіть тих, які декларували. Але там були більші суми, ніж близько 5 тисяч за операцію на серці. Так чи ні? Чому так сталося? Це так. Наприклад, Інститут серця, де працює доктор Тадуров, вони не заключали ніякого контракту з Національною службою здоров'я, бо розуміють, що ці кошти явно недостатні. Вони фінансуються безпосередньо з Міністерства охорони здоров'я. Треба сказати, що народження дитини з вадою серця, будь-якою іншою вадою, на цей час не є роковим
і рівнем смерті дитини. По-перше, у нас є можливість детальної пренатальної діагностики і вад серця, і інших вад. Тому ми запрошуємо цих матерів народжувати в нашому центрі, дає можливість зразу надати допомогу дитині, а якщо треба, і прооперувати її. Зараз у нас є діти з всієї України, і є дитина з Тернополя, яка народилась з дуже рідкою вадою екстрафії сечового міхура, яка зустрічається у одній дитини на 50 тисяч пологів. Є двоє дітей з Кіровограда, з Рівного, тобто, звичайно, з Краматорська. Рідкісні, так, випадки? Так. У нас є певний досвід в лікуванні цих вад. Треба сказати, що наш центр входить до міжнародного так званого консорціуму по вивченню вроджених вад розвитку. І наші результати використовують для формування стандартів лікування в Європі. А скажіть, будь ласка, яка статистика зараз у таких випадків, подібних Поліненому? Багато дітей народжуються з такими хворобами? Вади серця на першому місці серед всіх вроджених як вад. Як і раніше, так? Як і раніше, так. То це потребує пильної уваги і лікування цих дітей. А як часто батьки відмовляються від таких немовлят, коли дізнаються, що там невиліковна хвороба, умовно невиліковна? Ми вже знаємо, що це, ну, можливо, не все можливо, але можливо допомогти принаймні. Такі випадки, на жаль, трапляються, незважаючи на те, що з матерями працює лікар-психолог і працює представники церкви, щоб цього не було. Було багато випадків. Був випадок, коли батьки хотіли залишити дитину. В неї була складна вада розвитку, клака. Це єдиний канал сечової та травної системи. Їй треба було робити ряд оперативних втручань. Умовляв десь тиждень і потім... Ви особисто? Робити це так? Так, так. Угу. Батько був проти, мати погодилась на мої зауваження, на мої рекомендації і повірила, що все буде добре. І ми прооперували дитину, все добре. Шлюб розпався, потім ця жінка зустріла іншого чоловіка, який кохає цю дитину. І вона дуже талановита. Треба сказати, що, як правило, ці діти індіго, бо вони можуть нагородити своїх батьків і слухняні, і талановиті. Ця дитина дуже гарно малює, вона балеріна і вчиться. Тоді це було десь 10 років тому, вона вчилась у Большому театрі в Москві. На балет. Чудова така історія. А скажіть, як ви думаєте, у чому причина того, що батьки відмовляються? Що це? Безвідповідальність, страх, відсутність грошей, можливо, потім коштовне лікування. Операція – це операція, а потім же треба ще реабілітація і, можливо, супроводження медичне. В чому причина? Мабуть, всі ці фактори впливають на це рішення. Звичайно, народження дитини з якоюсь проблемою – це виклик для молодої сім'ї. Будь-то передчасне народження дитини, будь-то якась вада. Звичайно, це перевірка їх почуттів обоюдних. І боязнь за те, що в них не вистачить фінансового ресурсу на утримання цієї дитини, що краще може відмовитись, щоб не мати цих питань. Але бувають інші випадки. Ось в нас є дитина теж з екстрафії сечового міхура, коли батьки відмовились. Ми провели серію оперативних втручань, потім вони десь через 3 роки вирішили все ж таки повернути собі дитину, і вони вже приходили на подальші етапи лікування з дитиною, і вони її обожнюють.
Здорово. А ось ця дівчинка Поліна, вона сирота. Ви сказали, що вона вже вдома. Де вона зараз знаходиться? Хто доглядає за нею? Вона знаходиться в дитячому будинку. Так, за нею дуже добре доглядають. Я дуже вдячний персоналу цього дитячого будинку, бо вони своєчасно б'ють тривогу, якщо щось не так з дитиною. І якщо ви знімали, ви бачили, що з нею була няня, яка теж її кохає. І я сподіваюся, що люди, в яких немає дітей, вони звернуть увагу на цю дитину, бо вона, по-перше, красива, вона розумна і вона здорова. А медичне супроводження після операції, воно складне чи його нема взагалі? Його не було потрібно, ми будемо викликати цю дитину на контрольне обстеження і сподіваємося, все буде добре. Тобто це здорова дитина, вона не потребує там ані ліків ніяких, нічого, жодних пігулок? Для неї все закінчилось. Добре. Добре. Закінчилося добре. Добре, так. А ви сказали, що розхідні матеріали, які потребувалися під час цієї операції, збирали за рахунок благодійників. І зараз ось цей оксигенатор, да, ви сказали так, правильно? Так. Він же потрібний, він має бути, якщо трапиться наступна операція, наступний випадок, несподівано, він має бути у наявності. Так. Як ви з цим пораєтесь зараз? Хто його придбає? Чи є він у вас? Без нього не можна проводити операції, так, наскільки звичайно. Я розумію, так? У нас закінчились оксигенатори, але це не подія не рокова. Бо, по-перше, ми можемо попросити фірму надати нам в борг, щоб оперувати терміново. Лікарня просить в борг так. обладнання. Так. І зараз ми на етапі заключення контрактів з Національною службою здоров'я. Я сподіваюся, ми знайдемо кошти на закупівлю декількох таких оксигенаторів. Тобто вони можуть компенсувати саме ці розхідні матеріали чи ні? Національна служба здоров'я. Вони дають кошти, на які ми можемо все придбати. В рамках оцих 4800 чи окремо на ці... За рахунок запчасти? Інших... Можливостей. Можливостей, так. Так. А місцева влада допомагає з фінансуванням якось? Обласна, міська? Ну, за останні два роки обласне управління охорони здоров'я не надало жодної копійки. Як ви впораєтесь взагалі? Я не знаю, що сказати. Як можливо так виживати? І ще робити такі складні операції? І фахівці унікальні, вони мають зарплатні там хороші мати. Так, ми звертаємось, в мене ціла папка звернень і відповідей чиновників, що дійсно це дуже важливе питання, але ми не можемо його вирішити, ми передали іншій інстанції, і це ходить по бюрократичному колу, і результат нульовий. А комерційними такі операції можуть бути батьки, наприклад, які в змозі заплатити, Вони можуть брати? Вони можуть придбати всі витратні матеріали, принести в лікарню, ми зробимо це за 4800. Тобто у якості благодійників самі ж батьки можуть виступати? Так. У вас багато таких людей, які бажають вам допомагати добровільно? Я думаю, багато. По-перше, в 1910 році купець Олексієнко побудував цю лікарню, построїв її. Це була перша лікарня півдня України. Потім він залишив місту Єкатеринославу тоді 628 тисяч карбованців, золотих карбованців, щоб відсотки йшли на утримання дитячої лікарні та жіночої багадільні. Були один такі із прикладів люди. Благодійників. Так. Так воно і продовжується. Я сьогодні. Не уявляю, яка це сума зараз. 628 тисяч рублів золотом. Зараз це мільйони, мільярди, мабуть. Дякуємо, що побудували. Будемо завершувати. Що ви порадите батькам, які дізналися, що дитина може народитися там не 100% здоров'ям? Що ви кажете їм таке, щоб вони прислухалися? Ну, по-перше, не впадати в розпач. Все вирішується. І, на жаль, або на щастя, перинатальна діагностика не є 100%. Іноді бувають помилки в кращу сторону. Всі
печальні, очікують народження дитини з вадою, а вона здорова, назло всім. Тобто, треба зберігати увіреність в собі та сподіватись на краще. Лікарі в нас дуже добрі, і майстерність їх відома і за кордоном, і в Україні. Ми досягли певних результатів і працюємо найгірше, ніж в Німеччині, в Сполучених Штатах і все таке інше. Звичайно, якщо б ми могли відсторонитися від фінансової сторони цього і мати все, що необхідне, було б дуже добре. І ми могли працювати, як в той же Індії, так називаємо державне приватне партнерство, коли запрошують пацієнтів, і вони приїздять до Індії для оперативних втручань, до Великобританії, до Туреччини. Дякую. Медичний вам. Туризм. Так, дякую вам за цю розмову і за те, що ви робите. Велике вам дякую. Я бажаю, щоб оці фінансові проблеми з ваших плечей зникли. І ви займалися своїми прямими професійними обов'язками, рятували життя. Дякую людям, вам. Дітям, дорослим і дітям. І вам дякую, і всім небайдужим людям, які відкликнулись на наше прохання. Дякую. Дякую. Я ще раз дякую нашому гостю. Ігор Македонський, генеральний директор Дніпропетровського спеціалізованого клінічного медичного центру матері та дитини імені професора Руднєва, був нашим гостем. Саме в його закладі врятували життя маленькій Полінці. Дякуємо за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.